Всім привіт! Багато зараз відео відомих і невідомих людей, які обливають себе. Вони це роблять того, щоб звернути вашу увагу до дуже страшної хвороби. Хвороба Шарко, або називається латеральний аміотрофічний склероз. Насправді, назва ця дуже важка і сама хвороба дуже важка, на відміну від правил. Ви протягом 24 годин маєте всього-навсього облити себе водою. Якщо ви цього не робите, то все, що вам треба зробити, це перечислити гроші в цей фонд. Мені виклик кинув Андрій Рибкін, я його приймаю. Це для вас. Це був номер один. Але, звичайно, у нас є проблеми, про які я б теж хотів би затронути. Це стосується підтримки наших армійців, які зараз знаходяться в зоні бойових дій. Вони зараз захищають не владу, не політиків, не олігархів, а нас з вами, простих громадян і нашу державу. Як це зробити? Безліч способів. Ви можете вибрати той спосіб, якому ви довіряєте, перечислюєте гроші або передавайте якісь речі, які їм потрібні там. І по добрій традиції номіную трьох наступних людей. Хлопчик, якого я знаю за таких років, мій товариш з Малку Іван Штирбулов. Другий – це мій братюня Олексій Сосевич. Третя людина – це прекрасна дівчинка Юля Кляновська. У вас є 24 години, щоб це зробити, повторити або перечислити гроші на потреби армії, або зробити і те інше. Дякую вам, люблю вас.